26 жовтня – день перезавантаження парламенту. Яким цей день буде в Україні і яким його побачить Закарпаття? Висновки парламентської кампанії 2014 зробимо у цій студії у день виборів. Із перших уст почуємо враження від політичної осені самих учасників перегонів та тих, хто стежив за ходом виборів. Найоперативнішу інформацію та перші результати екзит-полів дізнаватимемося разом у прямому ефірі. Неділя, 26 жовтня, 20:00.